вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдоперекладачка Аліна Краєвська. І головні теми на цю годину такі. Колишні політв'язні, представники Меджлісу та влада зібрали сьогодні у Херсоні. Зустріч присвятили 6-й річниці тимчасової окупації Криму. Російські силовики затримали його у грудні минулого року на кордоні з Кримом, куди він їхав відвідати хвору матір. Сьогодні Едем Бекіров розказав свою історію кореспондентам Суспільного. Далі про це та інше детальніше. У Криму нині відбувається геноцид українського народу. Про це сьогодні під час круглого столу у Херсоні сказав Едем Бекіров. За участі колишніх політичних в'язнів обговорювали питання деокупації півострова та адаптації внутрішньо переміщених осіб в області. Подробиці зустрічі у наступному сюжеті. На зустріч запросили, розказує модератор заходу Дементій Білий, 4 колишніх політв'язнів – Миколу Семену, Олексія Сезоновича, Микола Карпюка та Едема Бекірова. Ми знаємо, що був підписаний указ про день спротиву, день пам'яті героїв Криму. І сьогодні у нас були дуже такі знаменні учасники. Це політв'язні Кремля, це представники внутрішньо переміщених осіб, відомі блогери, журналісти, представники влади. І ми побачили проблему Криму з різних боків. З боку безпосередніх учасників спротиву, з боку політв'язнів, з боку влади, яка допомагає зараз вирішувати багато соціальних, медичних та інших проблем наших вимушено переміщених осіб, мешканців Криму. Микола Семена, політв'язень, кримський журналіст, говорить, що для прискорення деокупації Криму необхідно на міжнародному рівні підвищувати значення Будапештського меморандуму. Його треба підняти на рівень ООН, ОБСЄ та всіх міжнародних судів. І ще, говорить Микола Семена, залучити і інші країни, які дружні до України і не визнають анексію Криму. Процес деокупації Криму – це невідворотний процес, який рано чи пізно відбудеться. І наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб прискорювати його по можливості. По-перше, треба цей процес осмислювати на всіх нарадах і на зібраннях інтелектуалів, активістів, міжнародних організацій, громадських організацій. Треба обговорювати шляхи цього повернення. Це по-перше. По-друге, я думаю, що головним чинником цього процесу має бути міжнародний тиск на агресора. Причому цей тиск має весь час збільшуватись до того часу, доки він стане для неї неприйнятним. Це по-перше. І по-друге, для цієї мети на міжнародному рівні треба підвищувати значення Будапештського меморандуму. Колишній політв'язень Микола Карпюк каже, що в Україні зараз розпочався цікавий процес. Називає його «зміна поколінь в політиці і в державі». Додає, перемога буде за українцями. Ми в цій війні переможемо, я просто в цьому впевнений. Тільки потрібно зрозуміти, що будь-яка система, котра побудована на брехні, на злобі агресії, тобто, а це є інструменти руйнації, вона рано чи пізно розвалиться. Творчими, будуючими, воздигаючими енергіями і інструментами в нашому світі є любов, правда, добро. Ось правдою, єдністю, внутрішньою згуртованістю ми і здатні перемогти. А владі теперішній необхідно задуматись над дуже таким цікавим нюансом, котрий сформувався в процесі багатьох століть, що коли українці не мали своєї держави, а тут панували на теренах нашої землі, будь-яка влада – це були представники чужинців. Звідси є українським народом певне несприйняття, вороже сприйняття влади, і це ставлення зберігається і до цього часу. І відповідно, значить, виникла певний такий бар'єр, якщо не прірва, між владою і народом. І ось для влади необхідно проводити внутрішню мудру політику, побудовану на внутрішньосуспільному діалозі, аби цю прірву, цей бар'єр зняти і цю прірву засипати.
Едем Бекіров – активний учасник кримсько-татарського руху, звинувачений окупаційною владою у незаконному виготовленні, придбанні, зберіганні та носінні боєприпасів, вчиненому групою осіб за попередньою змовою. Едема Бекірова, попри інвалідність першої групи та загострення хвороб, тримали під вартою з 12 грудня 2018 року по 27 серпня 2019. Це питання, яке було до Порошенка в 16-му году оголошено, що Крим буде Кримсько-Татарською автономною республікою, воно так і до ума не довели. Президент не підписав його. Сьогодні є така можливість у нашого нового президента, пана Зеленського, який, я думаю, що він підпише ці папери і признає Крим Кримсько-Татарською автономною республікою. І, по-друге, що признає кримських татар корінним народом Криму. І тоді все питання стане на свої місця. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, відповідно до постанови Верховної Ради України від 2 лютого 2016 року в Україні 26 лютого – День кримського спротиву російській окупації. 26 лютого, 6 років тому, під будівлею Верховної Ради Криму пройшли два мітинги, в одному з яких взяли участь представники проросійських організацій, в іншому – українські патріоти та кримські татари. За словами лідера кримських татар Мустафи Джемілєва, в акції на підтримку збереження Криму у складі України взяли участь близько 12-13 тисяч татар. Цього року, 26 лютого, в Україні указом президента проголошено Днем спротиву Криму російській окупації. Вчора, 3 березня, до 6-ї річниці окупації Кримського півострова на КПВВ «Чонгар» між окупованим Кримом і материковою Україною встановили два прапори – український і кримсько-татарський. Російські силовики затримали його у грудні минулого року на кордоні з Кримом, куди він їхав відвідати хвору матір. Йому закидали поширення та транспортування понад 10 кілограмів тротилу та 190 бойових патронів. Захист чоловіка наполягав. Він фізично не міг цього зробити, бо хворий на цукровий діабет, переніс інфаркт, операцію на серці і ампутацію ноги. Сьогодні Едем Бекіров розказав свою історію кореспондентам Суспільного. Получилася вся сім'я патріоти. Патріоти в якому плані? Тож ми любимо Крим. Вийшло, що вся родина патріоти. Патріоти в якому сенсі? Ми любимо Крим. Ми за цілісність України боремося. Тому що ми знаємо, що народ знає руки дружби старшого брата. Мій народ відчув це у 44-му, коли наших батьків, дідів, бабусь вислали з території Криму. Ми знаємо цю братню любов. Перед поїздкою до Криму, з якої почалося ув'язнення, були певні передчуття, говорить Едем Бекіров. Десь була така думка, але почуття страху не було. Я їх не боявся і зараз не боюсь. Я навіть слідчому говорив, я не залишуся у тюрмі. Я під захистом Всевишнього. Я в хаджі був у 17-му році паломником у Саудівській Аравії. Тому Всевишній мене захищає, а він не вірив цьому. Говорив, з ФСБ ніхто не виходив живим. А я кажу, я вийду. Я додому поїду, а ти тут у багні залишишся. Так і вийшло. Я не знаю, це, мабуть, від Всевишнього залежить, що я вийшов. Хоча в душі я не вірив, що я вийду. Після звільнення він допомагає тим, кого ще не вдалося повернути, говорить чоловік. Разом з іншими колишніми політв'язнями створили центр протидії катуванням. Хоча під час ув'язнення фізичних тортур не було, та тиск відчував постійно, продовжує Едем Бекіров. Вони тиснули психологічно і медикаментозно, усіма іншими їм доступними методами. Я ж діабетик. Вони води не давали, щоб я підписав угоду з ними. А мені через адвоката приходила інформація, дружина мені фотографії передавала туди тихенько. Мітинги, звичайно, я відчував підтримку. Я вірив, я знав, що люди хвилюються. Крим часто сниться, говорить чоловік, та сьогодні там відбувається повільна депортація та геноцид, продовжує Едем Бекіров. Сьогодні Путін торгує людьми. Це відкрита торгівля людьми. Ось взяли мене, посадили. Потім давайте робити обмін. Ну добре, ми потрапили до обміну, ті, хто живе в Україні. А ось, наприклад, кримські люди, 87 з них – корінних кримських татар. Сьогодні вони міняють, їх вивезуть. В Криму після обміну їм не дозволять лишитись. Вивезуть в Україну. Виїжджає в Україну він сам. Звичайно, що у них у кожного по четверо дітей, старі батьки. Куди їх? Збирають всіх сюди.
На їх місця на одну людину завозять 20 росіян з Сибіру, Якутії, Далекого Сходу. Хотілося б, щоб усі структури правозахисні, всі державні, повернулися обличчям до цієї проблеми і звільнили усіх наших політв'язнів, незважаючи на національність – українець чи кримський татарин. Ми усі українці, ми любимо цю країну, ми живемо в ній, як її не любити? Після повернення додому боротися не припинить, говорить Едем Бекіров. Боротьба – це життя. Ми боремося кожен день. Боротьба – це життя. Ми боремося щодня, щохвилини. Але ми цього не помічаємо, сприймаємо це як належне. Я не хотів залишати по собі поганий спадок. В якому сенсі поганий? Я міг погодитися на угоду із владою. Вони б мене відпустили, дали умовний термін і все б зробили, можливо. А совість? А моя совість? У мене діти є, онуки. Як вони дивитимуться людям у вічі? Це перше. По-друге, я знаю, що правда завжди перемагає. Завжди. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Надзвичайна комісія з техногенної та екологічної безпеки в області, до функції якої входить профілактика коронавірусу, працює третій тиждень. За цей час встигли зробити перші необхідні кроки, розказав сьогодні кореспондентам Суспільного член комісії, головний лікар Херсонського обласного центру громадського здоров'я Юрій Ромаскевич. Перші кроки, які були, це обладнання двох карет швидкої допомоги спеціальним захисним обладнанням. Це визначена лікарня, яка буде приймати, боронь Боже, пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Це обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського. Підготовлено там 80 ліжко-місць, боронь Боже, на про всяк випадок створений. Ну, першочерговий, але запас медикаментів. І вже майже три тижні ми працюємо активно, в тому числі з населенням, комунікуємо, розповідаємо. Питання дезінфекції в громадському транспорті обговорювалось навіть на сьогодні, на сьогоднішньому засіданні. На минулому засіданні ми розробили відповідні рекомендації. Зараз всі ці рекомендації у перевізників є. Але на відміну від таких країн, як Китай, ми не маємо дуже серйозних важелів впливу на перевізників. Тому це питання і громадян, і контролю, і, ну, і нашого моніторингу. Засоби профілактики коронавірусу не дуже відрізняються від засобів профілактики будь-якої вірусної інфекції. Перший пункт, я на ньому завжди наполягав, це враховуючи походження цього вірусу, це уникнення контакту з дикими тваринами. Друге, це термічна обробка м'яса свійських тварин. Третє, уникнення скупчення людей. Уникнення контакту із хворими на нежить і гострі респіраторні захворювання. Наступний момент, це якомога частіше миття рук і обличчя із милом. Юрій Ромаскевич додає, в області тестів на коронавірус немає. Вони всі у Центрі громадського здоров'я в Києві. В разі підозри хворого шпиталізують до обласної інфекційної лікарні, де беруть швидкий аналіз крові на грип. Якщо він не підтвердиться, зразки крові доправляються до київської лабораторії. За словами голови обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Короленка, тести на коронавірус в Україні є. Їх наразі близько 900. Головний лікар обласної інфекційної лікарні говорить, що у разі виявлення зараження коронавірусом пацієнтів розміщатимуть в закритих боксах з окремим виходом. Тут шість боксів, там у нас 10. У іншому корпусі 4 на першому поверсі. Можна ще розмістити у підвалі. Загалом по області на випадок надзвичайної ситуації ми можемо відкрити 400 боксів. Завідувач реанімаційного відділення Михайло Набатов розказує, як лікарня працюватиме у разі масового зараження. Якщо йтиметься про масове надходження хворих, то це інший протокол. Лікарня перекривається повністю. Всі оці двері будуть відчинені. Спати будуть працівники у спеціальному ізоляторі. Додому не йтимуть. Якщо поодинокі випадки, то бокси і все. Ну а якщо масово, то це вже інша історія. Ілля Контішев, Еріка Авдієва, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Нагадаємо, перші випадки зараження коронавірусом у світі були зафіксовані наприкінці грудня минулого року у місті Ухань у центральному Китаї. 31 грудня влада Китаю поінформувала Всесвітню організацію охорони здоров'я про спалах хвороби. За даними ВООЗ, коронавірус виявлений у 70 країнах світу. 3 березня перший випадок зараження коронавірусом був зафіксований в Україні. Вірус виявили у жителя Чернівців, який відпочивав в Італії. У Херсонському обласному онкологічному диспансері проходять навчання на новому обладнанні. Комп'ютерний томограф для підготовки до променевої терапії – один з двох на всю країну, а лінійний прискорювач для стандартної променевої терапії – один на Південний регіон, розказала Олена Марценіус, виконувачка обов'язків керівниці Південного центру радіаційної терапії. Інженер-радіолог Володимир Лебідь бере участь у випробуваннях комп'ютерного томографа. Незвично. Щось нове і дуже так страшно. Це просто прокат стола для центровки лазерів і механізму правильної роботи. Таких комп'ютерних томографів, призначених для підготовки до лікування онкозахворювань на лінійному прискорювачі, в Україні всього два. Один апарат знаходиться в Києві, інший – в Херсоні. Вартість такого томографа трохи менше 26 мільйонів гривень. Цей апарат, комп'ютерний томограф, призначений для того, щоб підготувати пацієнтів до лікування. Ви бачите тут багато фіксуючих пристроїв, маски, різні конструктори, які ми збираємо для того, щоб укласти пацієнта точно так, також як ми його покладемо на лікувальному столі. Ви бачите три лазери, два напільних, один стильовий. Це все необхідно для того, щоб з точністю до пів міліметра розрахувати положення пацієнта при лікуванні і підводити опромінення саме туди, куди потрібно. Ми навчаємося на фантомах, навчаємося на різних дозиметричних приладах, які вираховують дози опромінення. І ми навчаємося, ви бачили, нашого співробітника, тобто ми навчаємося одне на одному для того, щоб бути впевнені в якості нашого лікування у майбутньому. Для лікування одного пацієнта потрібна команда з 11 спеціалістів. За світовими стандартами лікування один лінійний прискорювач розрахований на 300 тисяч населення. Для Херсонщини таких потрібно мінімум три, говорить Олена Марценіус. На сьогодні, на жаль, він лише один для всього півдня України. Більш того, ні в Миколаївській, ні в Одеській області немає новозбудованих приміщень для того, щоб там встановити це обладнання. Наразі лише будуються приміщення в Запорізькій області. Нове обладнання придбали коштом обласного і державного бюджетів. На гроші обласних територіальних громад та на пожертви херсонців, говорить лікарка. Вартість лінійного прискорювача – близько 42 мільйонів гривень. Зараз він проходить тестування, розказав інженер-радіолог Костянтин Репнін. Лінійний прискорювач потрібен для генерації високочастотного електромагнітного випромінювання, яке має іонізуючу дію та здатне вбивати ракові клітини. Старі апарати, вони ґрунтуються зовсім на іншому принципі. Там трохи інше випромінювання. Там стоїть радіоактивне джерело. Даний апарат є генератором, тобто він генерує імпульси, які плюс-мінус такої ж енергії, теж іонізуюче випромінювання, але він не випромінює, коли він вимкнений. На відміну від радіоактивних джерел. Презентація Південного центру радіаційної терапії, створеного на базі Херсонського обласного онкологічного диспансеру, відбулась 28 лютого. За одну зміну, а це доба, кожен з апаратів здатен прийняти до 40 пацієнтів, розказала Олена Марценіус. До цього необхідно пройти ще два цикли навчання на томографі та один на лінійному прискорювачі, які проводять закордонні спеціалісти. Оксана Хлібос, В'ячеслав Ходос, новини на Суспільному, Херсон.
Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. До зустрічі о 20:30.